Наша нація, наша умма в час, коли все швидко змінюється, все динамично, як ніколи потребує історії успіху. Успіх цей, безумовно, починається з вас, з мене, з кожного з нас. Успіх цей, як на мене, починається з глибокого роздуму, з аналітики. Давайте ж разом міркувати. З ім'ям Аллаха, милостивого, всемилостивого. Наведу притчу про голу правду. Одного разу брехня та правда вирішили разом скупатися в озері. Прийшовши на берег, вони зняли з себе одяг та пірнули у воду. Першим вийшла брехня. Вона побачила одяг правди, наділа її та пішла себе. Правда ж, вийшовши на берег, не знайшла свого одягу, а брання брехні не наважилася одягнути на себе. З тих пір правда ходить голою по цьому тлінному світу, а брехня ховається в одязі правди. Одне з імен Аллаха – Аль-Хак – істина, істинний. Правда та істина – це межа устремлінь допитливого розуму. Дізнаючись правду, домагаючись істини, людина розуміє самого себе, оточуючих людей, світ та Всевишнього. Всі хочуть знати виключно правду та істину, але чим дорослішима людина, чим вищий її соціальний статус, тим складніше їй говорити оточуючим голу правду. Як же говорити правду тим, хто чує нас, тим, хто бажає слухати нас, і тим, хто, мабуть, у майбутньому почує нас? Як би складно не було, але завжди в будь-якому випадку потрібно бути відкритим, прямим, щирим. Але часом опускати те, що може викликати негативну реакцію. Ставити наголос на тому, що викличе позитивну реакцію. При цьому беручи орієнтир лише на тому, що завгодно творцю творінь, а не його творінням, яким, в принципі, ніколи не догодиш. А ви завжди говорите правду, і як вам це вдається робити? Правда понад усе. Завжди будьте щирі та говоріть правду.